Оренда незабудованих земельних ділянок і проблема довгобудів. Ці питання обговорили депутати земельної комісії Миколаївської міської ради. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Члени комісії розглянули проблемні договори оренди. Окремо постало питання виділення земельних ділянок ветеранам війни на сході України. Я вважаю, що поки ті ребята, які воювали і захищали нас, всі не отримали землю, це аморально відводити землю іншим людям. Питання довгобудів та орендованих під забудову земельних ділянок стало об'єктом найгарячіших обговорень. Більшість членів комісії вважали, якщо ділянка була орендована під забудову, але будівельних робіт впродовж тривалого часу там не проводилося, потрібно розривати договір з підрядником. У приклад, наводили довгобуди, де роботи заморожені вже не один рік. Однак позицію своїх колег не поділяв депутат Анатолій Дюмін. Ми говоримо, що ми патріоти ворога. Давайте стати патріотами города. Вот. От чего город живет? Живет прежде всего, это 70% поступлений от аренды, от малого и среднего бизнеса. Действительно, там есть участок. Я их тоже не знаю, вы правильно говорите. И таких большинство. Давайте давать им, и пусть они платят за аренду. А потом разбираться. Ну как это так? Десятки тисяч гривень зараз ми взяли, так раз і вибросили. Ну це ж неправильно. Одноголосно депутати ухвалили рішення про виділення земельних ділянок воїнам операції об'єднаних сил. Не уникнули члени комісії і суто технічних зауважень. Депутат Сергій Жайворонок висловив зауваження щодо питань, які вже розглянули, однак на сайті міської ради їх не публікують місяцями. Многі вопроси, які ми приймаємо, як говориться, на наших комісіях і не виносяться на сайт. Чтобы я, как говорится, не перечислял данные вопросы, то я в рабочем порядке. Но многие вопросы на сайт уже два месяца назад, когда мы голосовали, принимали решения и так далее. Через годину роботи комісії депутати почали залишати засідання, і їх не вистачало для кворуму. Тож більшість питань довелось перенести на наступні збори. Сергій Лисюк, Олег Хусаїнов, МСН.